Яма на ямі у дворі по вулиці Ремісничій, дорога у занедбаному стані. Старожили двору кажуть, тут ремонту не було з 80-х років. Молоді мами на таких ямах гойдають дітей, водії до будинку намагаються не під'їжджати. Дірявий двір бачили і наші журналісти. Про те, що у цьому дворі у 90-х роках був жвавий рух, згадують лише старожили. Год 90-й, літо 90-го року, наприклад, так было двустороннее движение. Где-то что-то там строилось или на Лермонтова, тут вообще двустороннее движение. Без конца движение, движение и движение. Нині тут тиша, спокій і бездоріжжя. Лише іноді жінки виводять своїх дітей із квартири, аби загойдати їх на цій дорозі. Дороги ужасні. Зато дитинку хорошо. Калих-калих, і ми вже спимо. Мешканці цього двору кажуть, чекати на ремонт дороги вже втомилися. 4 роки тому сюди заселились, нічого не змінюється, взагалі. А чому не комфортно? У мене своя машина, що тут комфортного? 3 роки підряд писала звернення, але відповідь був такий, якщо депутати проголосують, тоді нас включать в списки по ремонту дорог. Но возим не там. Некоторые таксисты отказываются заезжать во двор, говорят, мы там высадим, где-то там идите сами. Минулого року на під'їздах повісили повідомлення про можливий ремонт. Втім, віз і нині там. Була об'ява, наверное, в тому році, отут на під'їзді висіла, що дорогу повинні зробити ще в тому році, наверное, другий чи третій квартал, якщо будуть гроші. Все, почався новий рік, 17-й, тишина, об'яв нема, нічого нема. Молоді мами тішаться, по таких дорогах і гойдалки не потрібні. А от пенсіонери продовжують чекати на ремонт. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнка, новини СТС.